За останній рік більшість дітей відчули, що таке навчатися дистанційно. Без потрібної техніки під час занять ніяк, адже онлайн і уроки проходять, і всю інформацію потрібно шукати через інтернет. А от для дітей, що за станом здоров'я постійно знаходяться вдома, потреба у сучасних гаджетах ще більш актуальна. Так, днями завдяки сприянню депутата міської ради Олександра Ткаченка одній смілянській дитині з особливими потребами був подарований персональний комп'ютер, щоб дівчинка могла навчатись дистанційно. Роблю тобі такий подарунок, щоб ти навчалася, щоб ти могла більш розвиватися, змогла якось відкривати більше світ. Бабуся Каті запевняє, дівчинка навчається відповідально, дуже прагне дізнаватись нове, їй все цікаво. Катя в нас родилася дуже маленькою, 1,5 кілограмчика. Боліє, діагноз неї ДЦП. Вона дуже розумна дівчинка. Хвалять її вчителі, гарно вчиться. Все на 5, математика тільки на 10. Не стає вона по математиці. Дуже цікава дитина, дуже все хоче знати. Любить історію, географію, біологію. Що вона тільки не любить? Любить читати, любить все. Комп'ютер особисто привезли Каті представники благодійного фонду «Соліс». Дівчинка дуже вдячна за такий подарунок. Завдяки благодійникам, твердить, здійснила ще одна її мрія. Адже комп'ютер потрібен і для навчання, і для пізнання нового. Я над цим дуже багато думаю. Мені дуже подобається історія. Вивчати історію саме, так? Так. Мені дуже хотілося бути істориком. Тобто досліджувати. Іноземні мови вчити. Так. Зараз я вивчаю англійський. Так. До тебе вчителі приходять? Так, так, додому. Хоча Катя і поглиблено вивчати інформатику. По інформатиці багато її задають. Ну, я презентації різні. Різні презентації, да. Вона маленькі, навіть і фільмочки скидає. Ну, в общем, це було на сьогодні її 7 чудес світу. Слайди понаходити і описати. Цікаво. Волонтери благодійного фонду «Соліс» зізнаються, такі дитячі реакції, щира радість від подарунку надихають і надалі працювати у цьому напрямку. Сьогодні ми реалізуємо програму «Комп'ютери дітям», да, і оскільки це такий новий проєкт, да, ми сподіваємося, що в цей проєкт будуть залучатися і спонсори, будемо залучати ще більше людей, тому що на сьогодні комп'ютери – це не розкіш, це спосіб навчання, це спосіб. Це вікно дитини у світ, да, особливо таких дітей, які з особливими потребами. Да, ми сподіваємося, що будемо залучати в цей проєкт ще більше людей, да, і що будуть до нас підключатися, і сподіваємося, що ці діти будуть щасливі, оскільки реалізуються їхні такі мрії, я думаю, дитячі, і вони будуть навчатися, вони будуть здобувати освіту і отримувати, да, від задоволення від життя – це те, що теж дуже важливо. Дітками з особливими потребами та взагалі категорійними родинами у Смілі опікуються працівники Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Тож вони чітко знають потреби своїх підопічних і дуже вдячні благодійникам, які відгукуються на прохання про допомогу. Дійсно, в нашому місті велика кількість родин, яка потребує певної допомоги. І однозначно бути корисним для кожного дуже важко. Але от та робота, яку ми робимо, це ретельна оцінка потреб родини, коли ми вивчаємо її потреби від малого до великого, і в перспективі, в розвитку, як буде родина надалі розвиватися, які потреби будуть, це і є наша основна робота. І вже маючи базу, да, як то кажучи, маючи діагноз певний, ми вже знаємо, які ліки або яка допомога буде цій родині найкорисніша. І такий банк даних досить великий. Більше 800 родин в нашому банку даних, які знають про нас і
в яких ми були неодноразово і детально знаємо їх потреби. І кожен раз, коли така потреба виникає в родини, ми її ставимо на звернення до благодійників, на звернення до небайдужих людей. І, чесно кажучи, ну мало коли ми не отримуємо відповідь. Як то кажуть, всесвіт відгукується в серцях людей, і люди йдуть на допомогу. І в даному випадку ця родина, наша родина, яка давно з нами, і ми дуже щасливі, що вона отримала сьогодні таку допомогу. Ми були зв'язковими, але в свій час, коли родина довірилась і була з нами, і казала про свої потреби, і ми щиро шукали, і щиро знайшли таких благодійників. Тепер і Катя знає, що є у світі щедрі й добрі серця. Зараз вона навчається у 9 класі, але не виключає, що коли закінчить школу, обере фах програміста.